Артему Гноянку лише 26. Медаль за жертовність для нього – справжнісінька несподіванка. Визнання церкви отримав за те, що одним із перших у краї почав збирати гуманітарну допомогу для військових. І незважаючи на те, що Старосинявщина – край депресивний, щотижня возив благодійний вантаж у зону бойових дій. Що треба, хлопець знав не щуток. Спочатку проведення АТО служив добровольцем в славнозвісному батальйоні «Донбас». Не було нічого абсолютно. Ні одягу, вже десь під кінець літа сухпаї почали давати, забезпечували сухпаями. Все остальне це було за рахунок людей, його привозили волонтери і ніяк інакше. Обмундирування, все додаткове, крім автомата і патронів, скажімо так, їжа, вода, папір туалетний, все привозили волонтери, абсолютно. Тоді ця робота здавалася не менш важливою, ніж бути на фронті. Повернувшись живим з пекельного Іловайського котла, Артем активно взявся допомагати бойовим побратимам. Духовну підтримку знайшов у отця Олега. Благочинний Старосинявської української православної церкви Київського патріархату також удостоєний нагороди. Спочатку від неї відмовився, оскільки, каже, виконував свій обов'язок – служив Богові через служіння своєму народу. Утім, прийняв, бо нагорода спільна. Місце церкви – це служити. Служити не тільки Богові, що само собою зрозуміло, служити Богові через служіння своєму народові. Якщо не служимо народу, значить не служимо Богові. Тому нагорода спільна, нагорода моїх прихожан, і малих, і старих. Хто гривню дає, хто 100 гривень, хто 200, хто 5, хто скільки може, це їх нагорода. А це ще один відзначений церквою герой – 24-річний Ігор Горчинський. У хлопця роздроблена п'ята від вогнепального поранення. Такий результат першого перемир'я між українською армією та терористами. Це саме перше було припинення вогню. Якраз на День Конституції України, 28 червня, попали в засаду. Поранили мене, ну, я не здавався, ми їх там всіх положили. Лежачи на боку, але стріляв, вистріляв все. В кого попав, не знаю. Я був вбив, або поранив, або втік. Тоді в запеклому бою загинуло троє військових побратимів хлопця. Ігор залишився живим. І досі здригається від різких звуків, звикає до мирного життя і наново вчиться ходити. Утім, із нагородою у руках переконує – він не герой. Це мій обов'язок. Моя земля. Це як то мій святий обов'язок. Це не то, що там я пішов на війну, любіть мене всі, бо я от вояка. Ні, я повинен це був зробити. Так само, як і Ігор Горчинський, не всидів вдома і Олександр Романенко. 54-річний офіцер пройшов Афган, а от з Іловайського пекла додому повернувся у труні. Церковну нагороду чоловік отримав посмертно. Він нас не обділими нагородами. Він прийшов кавалером ордена Червоної зірки з Афганістану. Він мав медаль за відвагу. Ще за мирного часу він отримав за мужність орден. І посмертно президент знову нагородив його. Орденом за мужність батальйон представив до Героя України. Ці нагороди дуже почесні для нас, для родини, тому що це визнання його подвигу. Я думаю, що це дуже почесно і достойна смерть, як чоловікові, як воїну. Він вважав себе в житті воїном. Визначитись із тим, кому вручити медаль, було неймовірно важко. Владика Антоній зізнається, претендентів на нагородження було удвічі більше. Усього ж медаль за жертовність та любов до України отримало 40 подолян. Більше відзначених тільки на Київщині. От вам і бути керівником. Як із 106 залишити 40, коли всі достойні? І приходиться приймати рішення іноді непопулярні, які ламають твою душу. А треба. Але я вірю, що Господь обрав для цих нагород найдостойніше. Тим часом самі обрані героями себе не вважають і запевняють, і надалі докладатимуть усіх зусиль, кожен на фронті власному, аби Україна була у мирі та спокої. Оксана Чушкіна, Ілля Васильєв із Старосинявського району для інформаційного випуску.